Оце село Нечаяно. Нечаяно ліман, там він підходить аж біля дороги майже, що на Одесу, туди далі. От тут якраз ми були там, сиділи на рибалці, Вітя Семернюк, я з хлопцями. І якраз пригнав фермер оці от корівки туди. Через те, звісно, їх то раз-два прийшлося зарисувати, зафотографувати навіть. А потім уже прийшов в майстерню дописувати. Михайло Зерний свою виставку присвятив тому, що в січні 2019 року отримав звання «Народний художник». В експозиції 70 робіт, а це здебільшого пейзажі. Сумщина, Полтавщина, Миколаївщина – на полотнах різні регіони України, куди художник виїжджає на пленери, а етюди доробляє вже в майстерні. Якщо не взяв пензля в руки, то я втратив день. Кожний день я їду першим тролейбусом, я завжди з народом їжу. Приїжджаю в майстерню, і от то, що зробив до обіду, то маєш. Кожного дня, я вже, це як хвороба в мене. Михайло Озерний розповідає, приблизно половина робіт написані протягом 2018-2019 років. Ця експозиція – творчий звіт для отримання звання народного. Його персональні виставки відкриваються і в інших містах України. Роботи є в приватних колекціях та представлені в галереях. Ми Михайла Івановича впізнаємо в Києві, впізнаємо у Львові, впізнаємо в різних місцях, навіть не читаючи його фамілію, ага, оце Михайло Іванович Озерний. В будь-якому залі, в будь-якому місці можна його впізнати, він має свою характерну живописну манеру. Дмитро Артим разом з автором робіт займався складанням експозиції. Говорить, кожне полотно відрізняється особливою колористикою. А сам Михайло Озерний хотів показати красу своєї країни. Натуралістичність пейзажів відзначають і гості виставки. Я люблю воду, яку, навіть не знаю, малює, це мало сказати, просто відтворює він її на полотні. Вона жива в нього, вона дихає, вона прохолодна, вона, ну, мені здається, що вона і західна. Дівчата кажуть, що я таке десь бачила, я таке десь бачила. От ми ходимо по виставковій залі, і кожна, знаєте, намічаєш собі картину, оцю б картину я взяла, а я от ходжу, і ця подобається, і ця, тому що, так як пише він, Марія Савицька, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.